закриває бере. Я даний понятих закриваю. То водій зобов'язаний з ним ознайомитися. Дивіться, даних, це дані тільки інспектора, що дав внесені. І дані понятих. Ваших даних тут немає. Зрозуміли? Жоден людина зараз сідає, водій зобов'язаний з усім ознайомитися і з поясненням свідків. Ні, з поясненням свідків я не дам. Тому... Я не дам. Ну де він дурачка? Значить, свідок підставний. Хто тебе буде питати, даси ти чи не даси? Говориш капітан. Я буду указувати, а хто буде указувати? До його претензій немає. До його жодного протокола складено не буде. По цьому куди цей номер протоколу? Оцей номер протоколу, інспектор напише рапорт і начальник буде приймати рішення. Навольнення, мабуть, напише. Ще таке питання. Він почав складати протокол. Я розумію, що він не знав даних. Там внесені його тільки дані, даний інспектор. Да. Но время складання протокола там 0 часов стоїть і не стоїть минут. Чому, товариш інспектор? Ви забулись, коли ви встановили? Коли ви писали протокол? 0-0-0. Нету там такого, покажіть нам. Покажіть. Покажіть, товариш капітан, не в 0-0, а в 0 там написано. В 0 годин і ніяких минут. Угу. Ну, так забув? Що так забув? Нічого. Нічого. Що забув? Минути записати, забив? Що ти на мене дивишся? Скажіть, це тебе подивіться покази свідків. Що там було написано? На що? На відмову? Чи на непред'явлення? На що було написано? Там не заповнено. Так покази свідків брали? Ви брали покази свідків? Свідки написали, що він відмовився від проходження лікаря-нарколога і що він не пред'явив документи. Від проходження чи... Тобто, образно говоря, в цей протокол зараз дописується власник автомобіля і все. Ну, я ж о тому вже говорив, людина добра. Я ж вам сказав, що ні, відносно автомобіля хай водія... Хай він скаже, це його протокол. Це кажу, це я його передам, кажу, це так, його як, протокол, я хай він скаже. Тобто, мені старше дає команду, тобто я нічого не допишу. Адмінпротокол, він буде списан. Ще раз вам кажу, ні на автомобіль, ні на вас складено не буде. Розуміли? Розумію. А номер цього протоколу? Номер протоколу напише рапорт, що... Ні, був зупинений водій. Нам водію ж треба знати, який це номер, щоб він хоча б знав потім. Він же підписуватися за нього не буде. Я думаю, що ви будете писати скаргу на даного інспектора. Ну, звісно, не скаргу. Скаргу, ми позов будемо давати. Позити і за злочин. По ходу ну, воно, воно все буде. Нам потрібно. Скажи номер протоколу. Запишу. Номер протоколу. АВ2, хто пише? Да, ну, давайте, давайте. 997-992. Угу. Він крім того є? Всього прочого протоколу, він ще скоїв кримінальний злочин, напав на журналіста. Це ви подаєте позов. Це, ми, це не позов, це називається заява про злочин. Заява про злочин. Да. Це людина, буде завтра, пише, в прокуратурі це все. Хай, а, о, і ви да, пишете все. Це ви теж помните, тобто, кого ви побили. Тобто ти зараз нормально, приїхав відповідальний, а ти зараз, блядь, такий стаєш герой. І говориш, ти пишеш, ти пишеш. Тому що люди лізні в автомобілі. Давайте йдемо на ту дорогу. Ти тебе знаєш. Ти що чувствуєш себе, блядь? Так застріли. Я не знаю. Шановні, давайте йдемо з дороги, тут небезпечно. Ти мало того, що на покорізі втом, блядь, ти вважаєш, що зараз ти правильно і класно поступаєш. Тебе треба засунути язик в жопу, блядь, і мовчати. А ти сидів тут, коли просили протокол, навінтив музику і нормально себе чувствуєш. Ти розумієш? Ми нормально, культурно приїхали, общалися. Розказували все з точки закону. Тебе говорять, водитель, покажи протокол. Коллеги твої приїхали. Два екіпажа. Леша, у нього достоинства не хватит, как бы сознаться. Як я сідав в машину, я покажу, це є. Я сідав. Да. Дивіться, як ви фальсифікуєте. Що вам робити далі? Я розкажу, як ти казав, при 10 чоловіках, при 10, що ти водителя ознакомив з протоколом. Как ты его данные? Как ты мог ознакомливать с протоколом? Как ты мог ознакомить его с протоколом, если мы только что увидели, что нет? При нем я заполняю, мне надо данные его. Ты не при нем, ты в машине заполнял. При нем. Какой машине? Можно точнее через сутки говоря приедут? Вы ж не присутствуете. Не присутствуете. Да мы видим, что протокол не заполнен. Как ты мог ознакомить человека? С чем? С пустым протоколом? Вот, и мне данные, я стою при нем. Шо?
Ну вы... Это полнолуние, это 100%. Пол четвертого. Спасибо за точку. А он кайфует. Он кайфует, что до сих пор нету средств на оперативное. И говорит... Журналисты приехали зафиксировать противоправные действия инспекторов. Так кто конкретно заявляет? Кто пишет заявление конкретно? Пишет Олег. Кто? Этому гражданину. Я с моих слов. И вот этого гражданину. Ну так объясняйте, я буду писать. Сейчас предварительно они напишут заявление, а завтра будет дополнение в прокуратуре. Поскольку мы ждем вас уже 4 часа. Ничего страшного такого, что вы такие. Ничего страшного. Лучше, чем у вас такие. Мы ведь затронем. Мы все жили можно. Так, так. Ну вот, на что мы на видео снимаете? Капитан, что ты сюда пришел? Какие вы имеете право на снимать на видео? Вот зачем? Статья 3 закона про милицию. Вы не знаете? Статья 3 закона про милицию. Что статья 3 закона про милицию? Работа милиции гласна. Тебе уже все рассказали. Вы працівник милиции? Вибачте, заяву будем все писать на одній, чи у нас 4 заяви? 4 заяви. 2 місяці рік народження. Площаді, ви не записуєте? Ви не приймаєте заяви? Приймаю. То приймаю, я теж правильно. Чому ви будете писати? 1970. А хто заявник? Проживати пропозиції. Ще, все, вже другий заявник. Пиши другу. Ні, там є. Чоловік. Він вже пише, все приймайте другу заяву, він не робив все. Місто Київ. У водителя можна прийняти теж, а без причини. У водителя, да, да. Без причини. Не, по ділу. Взагалі вас, яке звернення? Без, вас безпідставно зупинили? Воно водій. Зараз пишемо напад на журналіста. Напад на журналіста. Потім всі, коли будуть прокуратури давати пояснення, всі ці дадуть пояснення. Дві заяви чи пояснення? Яке ми маємо право? Яке ми маємо право знімати? Він почищений, де нам зима, так? Працюєте, не працюєте? Хто заявник? Не працює. Так, щоб не кричали?